Проспект Героїв України, 72. Відвідувачів зустрічає оркестр. Боєць-десантник розповідає школяру Владиславу Твердому про основи стрільби з гранатомету. Здесь предохранитель. Смотри, красная вот горит, видишь? Это значит, предохранителя снято. Это на предохранитель. Це незвично, він важкий для плеча дитячого. Приціл, він крутий. Він мені сподобався, але коли в його можна вистрілити, можна глухити. Школяр Євген Завгородній збирається зв'язати доросле життя із військовою справою. Хлопця зацікавив БТР-80. Враження добрі, побачив дуже багато нового оружия. Оружие, танки. Серед екскурсантів є дівчата, які також цікавляться броньованою технікою. Взагалі сьогодні у військовій частині відбувається виставка, і зараз ми побачили танк БТР-80, і нам навіть дозволили зайти тут до внутрішньої, і ми бачили навіть приціл, нам дозволили, і навіть бачили у бінокль. Це було дуже цікаво. Взагалі там тісно, і коли ти заходиш до внутрішньої, до внутрішньої, ти розумієш, наскільки важко взагалі бійцям, але це настільки цікаво, особливо я розумію, як хлопцям цікаво, тому що там багато техніки, там багато чого можна дізнатися цікавого, та взагалі це весело. Мету заходу прокоментував пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Зокрема, нам дуже важливо, коли ми бачимо школярі, які підростаюче покоління приходить до нас, бачить, тримається в руках. Ми сподіваємося, що років через 5 вони прийдуть до нас не просто потримати цю зброю, але й послужити разом з нами. На одній з локацій на території військової частини демонструють амуніцію десантників. Тут одяг, який одягають військовослужбовці, рюкзаки, які нам видають, спальники. Бронежилет на собі приміряє восьмикласник Олександр Петров. Він дуже тяжкий для мого возрасту. Якби ще був автомат, я гадаю, що я б його не втримав. Дуже тяжко, так жарко. Якщо доведеться, то буду терпіти. Якщо буде потрібно захищати рідних. До військової частини прийшли родичі бійців. Не треба, хочеться, щоб ми це просто подивились. Ось ці діти, які прийшли зі школи. Хочеться, щоб вони це все бачили тільки на виставці, але не відчували, тому що це дуже страшно насправді. Нагадаємо, 79-та бригада одна з перших дала відсіч ворожим військам у 2014 році на сході країни. Десантні війська завжди були елітою Збройних сил, тому якщо вже обирати для себе шлях воїна, то треба обирати найкраще. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.